Перше місце у міжнародному конкурсі молодих дизайнерів «Модна лінія молодих» у місті Пряшів, Словаччина. Друге місце у всеукраїнському конкурсі професійної майстерності «World Skills Ukraine». Численні дипломи, визнання. Такий арсенал нагород, і це лише за 2016 рік, у Мар'яни Бокоч. Ще в школі, коли всі дівчата проходять той період, коли своїм куклам шиють одяг. Саме тоді я зрозуміла, що мені це подобається, і я би могла щось навіть створювати не тільки на неживих істот, а так само і на людей. Найчастіше в мене це відбувається, коли я сама десь знаходжуся і перед сном. Не знаю чому, таке в мене є, що я починаю думати, і в мене просто в думці воно появляється, і я потім переробляю, дивлюся, як це буде в матеріалі, щось пробую, щось додаю, щось мінусую, продумовую, і так по ходу створюю щось нове. Сукні як вечірні, так і у стилі кежуал, верхній одяг. І навіть ось така сумка, за яку юна дизайнерка отримала нагороду від відомого модельєра Віталіни Байрак. Варто додати, 22-річна ужгородка, нині студентка Мукачівського державного університету, на зустріч з журналістами прийшла у вбранні власного пошиву. Дуже хороша, дуже працьовита дівчинка. Відколи я не самого першого курсу з нею живу, але відколи я з нею живу, знаєте, усі оточуючі, напевно, біля неї міняються, вони стають набагато кращими. Активна особистість. Ми поважаємо саме таких студентів, які творчі, неординарні, які легко запалюються. Завдяки наполегливості та цілеспрямованості юна дизайнерка і стала призеркою стількох конкурсів. Адже, аби брати в них участь, часто доводиться шукати фінансової допомоги та підтримки наставників. Конкурс – це взагалі відповідальна така подія в житті людини, і, чесно кажучи, не кожна людина здатна справитися з таким навантаженням. Мар'яна, вона може себе взяти в руки, вона може зціпити зуби і дійти до кінця. Вона стане відомим дизайнером, в неї буде хороша клієнтура, вона буде мати свій почерк власний. У планах Мар'яни Бокоч – розвиток та втілення власних ідей на теренах закарпатської фешн-індустрії, яка попри труднощі таки має право на життя, про що свідчать якраз такі молоді таланти.